У Таїрівській ОТГ заявляють про захоплення землі, де мали побудувати дитячий садок. Йдеться про комунальну землю у житловому масиві «Червоний хутір». Тут планують збудувати дитсадок на 350 місць. Після того, як місцева влада оголосила тендер на проєктування дошкільного закладу, з'ясувалося, що комунальні землі привласнили кадастрові номери, закріплені за приватною фірмою. У селищній раді переконані, це було зроблено незаконно. Влада Таїровської ОТГ звернулася до поліції. Чекаємо на відповідь Олександра Орлова, якого ми маємо доєднати до нашої розмови, секретаря Таїровської селищної ради. У пана Олександра ми спробуємо дізнатися, які результати дало те, що вони звернулися до поліції. Про яку приватну фірму йде мова, яким чином планують захистити землі від рейдерів, ці та інші питання ми будемо задавати нашому експертові, якого ми чекаємо в нашому прямому ефірі. Декілька вже секунд і він доєднується. Пане Олександре, доброго дня, як ви нас чуєте? Добрий день, слухаю вас хорошо. Дякую, що доєдналися до Live Studio Day на 7-му телеканалі. Тож, розкажіть, будь ласка, яка зараз у вас там складається ситуація в Таїровській ОТГ? І якщо ви зараз звернулися до поліції, яка реакція? Чи є якісь вже результати? Ну, поки йде слідство, результатів немає. Но думаємо, що в ближайшее время получится. І надіємося на те, що слідство буде закончено в нашу пользу. У нас є всі шанси для того, щоб завершити його в пользу громади. Про яку приватну фірму йде мова, яка нібито захопила ваші землі? Так як це слідство, я не хочу озвучувати, тому що ми давали прес-конференцію, адвокат, який веде це справу, не рекомендує нам розглашати, опять же, названня фірми, але я можу сказати, що организация, которая работает долгое время в Червоном Хуторе и которая осуществляла там свою деятельность и сейчас пытается земли коммунальной собственности, которые находятся в ведении громады, оформить под свои частные строения. А что они там планируют будувати, чи знаете вы? Пока что, значит, просто в собственность, но я так думаю, что появятся какие-то объекты, учитывая то, что Червоный хутор весь застроен так называемыми самовольно таунхаузами, и мы там до сих пор с ними разбираемся. Я так думаю, что это будет коммерческое жилье, которое будет идти на продажу, ну и, соответственно, частная фирма хочет получить доход от земель комунальної собственності. Яким чином плануєте захистити землі від рейдерів, окрім того, що звернулися до правоохоронних органів? Ну, во-первых, ми вже провели определену роботу, ведь вот эти участки землі, які ми виявили, це результат нашої інвентаризації земель, які були не то, що обнаружені, а, будемо так говорити, сформировані як земельные участки, и не только обращение в правоохранительные органы, мы активно работаем с местным населением, подключаем их. У нас очень много людей, которые разделяют местные жители нашу точку зрения, поэтому обращение к местным жителям, в средствах массовой информации благодарны, что ваш канал уделил этому внимание. И я думаю, что создание такого негативного общественного мнения возле таких дельцов от земли, я думаю, даст положительные результаты. Плюс мы прибегаем не только к, хотим признать Таировский постсовет потерпевшей стороной, поэтому там есть несколько уголовных дел, которые выступают жители Червоного хутора по поводу, на их мнение, неправомерного банкротства сельхозугодий и других объектов, которые принадлежали бывшему колхозу. Мы объединяемся с этими людьми для того, чтобы отстоять в том числе и интересы громады. Поэтому думаю, что совместно вот эти усилия приведут к тому, что мы отстоим наши интересы, потому что наше желание построить там социальные объекты, но никак не коммерческое жилье.
Пане Олександре, як часто отейрівські ОТГ незаконно намагаються заволодіти землями? Ну, як отримати, привести, як я вже сказав, відправити матеріали інвентаризації в органи ДЗК, отримати кадастрові номера і через сесію отейрівського посовету оформити їх свою собственність. Дякую вам, пане Олександр, за розмову і спасибі вам за коментар. Це був Олександр Орлов, секретар Таїровської селищної ради. Нагадую, що у Таїровській ОТГ заявляють про захоплення землі, де мали побудувати дитячий садок. Йдеться про комунальну землю у житловому масиві «Червоний хутір». Тут планують збудувати дитсадок на 350 місць. Після того, як місцева влада оголосила тендер на проєктування дошкільного закладу, з'ясувалося, що комунальні землі привласнили кадастрові номери, закріплені за приватною фірмою. У селищній раді переконані, що це було зроблено незаконно. Влада Таїровської ОТГ звернулася до поліції.